у студії Київського ранку гостя Мирослава Вертюк, координатор проєкту «Поліфонія від України», заступниця директора з нематеріальної культурної спадщини Національного центру народної культури музею Івана Гончара. Доброго ранку. Ну, одразу ж, звичайно, не можемо запитати, що це за такий проєкт з такою прекрасною назвою, яка, можливо, когось глядачів так занурить в спогади про мобільні телефони до смартфонного періоду, так, з функцією поліфонії. Але, звичайно, це жарти, тому що це музичний термін, чому так називається і чому, зрештою, так занурилися в фольклор для того, аби зберегти традиції, так поїздити по місцинам, такі автентичні зібрати. Це проект «Поліфонія», це проект міжнародної співпраці, який поставив собі завдання зібрати, зберегти та популяризувати в Україні та світу ті нашу пісенну спадщину як елемент європейської нематеріальної культурної спадщини, як цінність, яку ми вже сьогодні маємо зберігати і піклуватись про те, як передати і донести наступним поколінням. І саме така форма діджиталізації спадщини дає нам можливість контактувати ці дві епохи, доцифрову епоху, епоху, ще в якій не було ані телебачення, ані радіо, але була унікально створений пласт культури, ось, і цифрову сьогодення 21-го покоління, 21-го століття, цифрову епоху, яка має можливість слухати цю спадщину і дізнатися про неї саме в такий спосіб. Ми створили відкритий архів фольклорний, об'їхали вже майже 200 сіл по Україні, майже 2000 пісень, записано у високій надзвичайно якості, розкладені на окремі голоси, ось, і отже, для усіх охочих, від любителів до науковців, це може бути ресурс для того, щоб пізнати свою традиційну культуру. Дуже цікаво дізнатися саме тему проєкту, взагалі, як почалося, ваша історія, як почалася? Хто перший почав з проєктом їздити та знаходити цих бабусь, дідусів, брати інтерв'ю, знімати на камеру ці пісні? Це дуже цікаво, це дійсно вже така жива культура, це носії живої української культури. Я як співачка дуже хочу почути у сюжеті, який буде трошки пізніше, але хочеться дізнатися, як все починалося. Ви сказали дуже важливі слова в своєму запитанні про живу культуру. Насправді, це жива культура в минулому. Це майже вмираюча культура. Саме тому виникла велика потреба зафіксувати це як останній прояв цієї живої культури. Ось, і ми знаємо, що було зроблено вже дуже багато записів традиційних пісень на різних етапах її побутування. Але в епоху, коли з'явилися нові можливості зробити це в новій якості, ми вирішили скористатися цими можливостями. І якщо сказати, звідки пішла ця ініціатива, то вона народилася з візиту угорського музиканта Міклоша Бота, який приїхав до України почути її традиційну культуру, традиційні пісні в сільському середовищі, які ще побутують, і отримати від цього джерело творчого натхнення для своєї особистої музичної творчості. А потім це надзвичайно сильне враження, яке людина отримала від такого народного багатоголосся. Тобто він не міг повірити, що це культура не композиторська, не авторська. І йому стало цікаво дізнатися, як могла створитися така культура простими людьми, які не знають нот, які ніколи не вивчали музичної грамоти. І що той розвиток, якого вона набула, саме ця культура і це пісенне багатоголосся, воно дійсно може вражати європейця. Ось, і для нас це дуже важливо, що саме представник Європи зацікавився цією культурою. Отже, ми включились як музей на співпрацю, щоб допомогти знайти кращі села, де ще це збереглося в кращому своєму вигляді. І відтоді ми більше 2 років вже їздимо Україною і збираємо цю культуру. І для нас важливим посилом є показати, що це важливий елемент європейської культурної спадщини і що вона цінна не лише для нас, а для Європи в цілому. А як, зрештою, саме правильно себе поводити, ну, як так пафосно скажу, всьому нашому поколінню, окрім того, що дуже правильно ви цим займаєтеся, ви фіксуєте. Це надзвичайно важливо, і проекти, і вашого музею, і ви особисто докладаєте. А загалом ось розвивати це і зберегти.
Більше викладати це, там, вчити дітей. Як? Ну, насправді, таким безпрецедентним елементом цього проєкту є відкритий ресурс. Тобто абсолютно безкоштовно ви можете отримати доступ до великої кількості пісень. То насправді раніше вони зберігались переважно в архівах, і ними до них мали доступ в більшості науковці. І ось така відкритість, вона вже є першим кроком для того, щоб поширити і донести до широкого загалу цю культурну спадщину. Наступним кроком має бути популяризація. І однією з частин нашого проєкту є такий другий тур, це тур Західної Європи, в рамках якого ми будемо представляти як автентичну, так і інтерпретовану народну пісню, що дасть можливість через інтерпретацію донести її до сучасного покоління, яке, можливо, не готове сприймати в автентичному звучанні цей матеріал. Ви знаєте, вже не маю терпіння, я думаю, для того, щоб глядачі зрозуміли, про які цінності йдеться, пропоную відразу ж подивитися фрагмент з колекції міжнародного проєкту Поліфонія. Ой, долина, долино, широка роздолино, гейда, широка роздолино. Тобі долино нічого не вродило, гейда, гей, нічого не вродило. Ох, занурилися ми так, прямо голоси поколінь відчули. Надзвичайно красиво до мурах. Хто ці чарівні талановиті бабусі, де це саме записано, скільки ми розуміємо? Це в нашій місцині на Київщині саме. Це зовсім недалеко від Києва, це село Лука Києво-Святошинського району. Ми насправді записали близько 10 сіл Київської області. Ось і наше велике щастя, що ще на сьогодні є надзвичайно велика кількість тих, кого можна записати. І їх варто записувати, і ми це будемо робити. А скажіть, це якась відома пісня, або це пісня саме цих бабусь, яку вони самі написали? Що вони розповідали про матеріал? Ну, насправді всі народні пісні, вони так чи інакше написані народом. Тобто ми не знаємо їх авторів, але всі вони мають таке колективне народне авторство. Ось. І ареал побутування кожної пісні, він має таку специфіку або більш локальну, а є ті пісні, які були поширені майже по території всієї України. Ну, наприклад, цю пісню ми фіксували у 4 або 5 селах приблизно. Тобто ми не можемо сказати, що це зразок, який побутує лише в цьому селі. Ось також ми дали можливість розуміти принцип поширення пісень на нашому сайті таким чином, що будь-яку пісню ви можете подивитися, в яких селах вона побутує. Тобто, коли ви дивитесь один пісенний зразок, ви одразу можете побачити, в яких селах вона також записана, які її варіанти, в чому відмінності, чи в мелодії, чи в тексті. Тобто, ви можете це побачити все на сайті Поліфонії. Ви знаєте, я думаю, це неймовірна інформація, взагалі золота жила для наших артистів, там для гурту Казка, для Джамали, для Руслани, для всіх тих співаків, які беруться автентичні фішки за основу, тому що це дійсно дуже крута музика, така шаманська трошки, вона така духовна, я б навіть сказала. Це важливо робити такий, так скажемо, показувати, демонструвати на увесь світ, що ми маємо такий скарб. Ну, насправді, демонструвати, я думаю, можна в той спосіб, оскільки ця музика не створювалася для сцени, а вона створювалася для того, щоб її виконувати, тобто як побутова традиція. І для того, щоб її подати на сцені, насправді вона потребує інтерпретації. Отже, слухати для себе її можна на таких ресурсах, але для того, щоб її виносити на великі сцени для широкого загалу, ви абсолютно праві. Тобто сучасним молодим артистам, я думаю, що це
це прекрасне джерело для того, щоб черпати ось, і музично розвиватися на основі цієї колекції. Прекрасно. Ну, давайте, зрештою, наостанок подивимося ще бабусь з інтернетом. Ось така в нас фішечка. І треба це побачити, щоб про це говорити, зрештою. Можемо? Інтернет? Я його не знаю і не хочу знати. Знає мій, бачимо той інтернет, який по ньому не вміємо робити. Чули, що інтернет є. Ну, я ще, як це вони звуться, господи. От голова вже стала. Інтернет, я шучу. Інтернет. Ну, оці як вони, як ці коробки звуться. Що ці баби знають? То заходять в інтернет, заходити треба із цього. Як вони звуться? Ну, то є інтернет, а то є цей... Є планшет, а то ще якось інше зветься. Що тобі ще така коробка? Як воно зветься? Комп'ютер, комп'ютери. Може? Комп'ютери. Не комп'ютери, це ще щось інше, що то діти вчаться на них. Комп'ютери. Чи комп'ютери? Ну, а що, комп'ютери. Діти вчаться? Да. Складається і складається, і там все. Комп'ютери, да. Тоді треба з нього заходити в інтернет, так? Да. Ну, то це. А показує все, як співають. О, якісь ігри грають, і тракторі, і машини показує, все, що, хто що, на що дивиться. Ви знайдете нашу сторінку, тамечки ми вже, все, ми там, я не знаю, скільки в нас вже там є. А яка наша сторінка? Оксани треба питати. Чи треба питати то? Тамечки ми вже є по всій Україні. Боже, це так прекрасно, дуже розчулююче, і кумедно, і дуже і мило. Дуже дякую вам, Мирослава, те, що ви це робите, дійсно. Не даєте нашій культурі так тікати, зникати. І давайте так кілька слів побажання наостанок, тому що часу зовсім обмаль. Ну, я хочу головне побажати українцям – співаємо. Насправді не втрачаємо цю традицію, тому що це наш великий духовний скарб. Обов'язково ми вам дуже вдячні за вашу працю, будемо берегти. І я дуже сподіваюся, що це не вмираюча, так скажемо так, музика, що вона навіки буде зафіксована саме вами завдяки вашій праці. Допоки ми її зберігаємо, вона не вмируюча, так, співаючи. Так і буде. Мирослав Вартюк, координатор проєкту «Поліфонія» від України. Дуже дякуємо. Ну і справді, сказано, співаємо, і ми це виконуємо.